Варшава і студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. До чого сили оборони готують Крим? Чи тікатимуть окупанти з Харківщини? Чим Україна може відповісти на російський ФАБ-3000? Та що Південна Корея може протиставити Північній і Путіну? Про головні заяви, події тижня говоримо сьогодні. Я радо вітаю нашого гостя. З нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Раді вас бачити. Дякую, що ви в нашій студії. Тож, будемо сьогодні моніторити останні новини. Але все ж таки почати хочу з новини не дуже свіжої, але дуже для нас приємної. Протягом травня та червня українські військові знищили в Криму близько 15 систем ППО ворога. Скажіть, будь ласка, ми готуємося до отримання F-16 і до чого варто готуватися Керченському мосту? Ну, я не скажу, що це тільки з F-16 пов'язано, це взагалі відкриття повітряного простору над Кримом для ракет інших типів, а не тільки балістичних атакамс. Тому що ми бачимо, що у С-300, С-400 у них великі проблеми з перехопленням атакамс, вони вразливі для цих ракет. До речі, у той час, як ЗРК «Петріот» чудово перехоплював балістичні 9М723 от РК «Іскандер», а також аеробалістичні цілі, гіперзвукові цілі, тобто усю номенклатуру російських ракет. У С-400 з цим проблема. Саме «Атакамс» використовується для того, щоб винести повністю цю компоненту з півострова Крим. Для чого? Для того, щоб відкрити повітряний простір для ракет іншого типу. Тобто ми вже багато чули про Storm Shadow та Scalpe-G, вони вже були. Це дозвукові крилаті ракети авіаційного базування. Але вони не погані, вони класні, але є нюанс, їх можуть більш якісно та ефективно збивати саме С-400. І для того, щоб підвищити ефективність використання цієї компоненти, і знищується великого радіусу дії засоби протиповітряної оборони росіян. Окрім всього іншого, ми, коли отримуємо F-16, разом з F-16, більш ніж впевнений, ми будемо робити запити на AGM-158 JASSM. Це також крилата ракета, аналогічна Storm Shadow та Scalpe-G. Отже, знову ж таки, дозвукова, і знову ж таки, треба, щоб вона максимально ефективно виконувала свої бойові задачі. І окрім всього іншого, є врешті-решт R-360 ПКРК «Нептун», є дрони «Камікадзе», які також треба, щоб наносили ураження і знищували об'єкти на території тимчасово окупованого півострова Крим. Тому це загальна підготовка для використання більш ширшої номенклатури ракетного озброєння та інших засобів ураження по Криму. Що ж до Керченського мосту, питання досі актуальне. Будуть по ньому примінятися якісь силові сценарії чи ні? Зараз мені не дуже подобається та хвиля, яка відбувається, яка зменшує саме роль Керченського мосту загально в логістичній мережі російських окупантів на тимчасово окупованих територіях. Багато хто говорить, що він вже не виконує ці функції. Ну так, в принципі, загроза удару зменшила об'єм та грузопотік через Керченський міст. Це правда. Але він залишається логістичною артерією, через яку кожного дня відбувається або автомобільним транспортом перевезення, або залізничним. І не завжди ми маємо повну інформацію, повний обсяг інформації, а що безпосередньо в контейнерах, чи що безпосередньо знаходиться навіть в пасажирських вагонах, де можуть знаходитися не цивільні, а військові і так далі, і таке інше. Тобто актуальність Керченського мосту хоча б в цій концепції залишається. І в подальшому, наприклад, уявимо собі такий сценарій, що Україна розпочинає контрнаступальні дії і виходить до Азовського моря. Тобто ворог розрізає між собою на дві частини російське ударне угруповання окупаційне на півдні України. Тобто повністю нівелюється сухопутний шлях, сухопутна логістика. Що тоді? Ви, до речі, отак бачите сценарій, який має розгортатися після того, як буде зачищено достатньою мірою повітряний простір над півостровами, ми побачимо перший F-16? Ні, я просто розглядаю один з варіантів. Один з варіантів, який в 2023 році не вдалося реалізувати, до речі, тому він не є якоюсь військовою таємницею. Це один з варіантів, який цілком міг бути реалізований. І що тоді? Керченський міст знову починає функціонувати повноцінно на всі 100%.
І що тоді ми знову будемо підіймати питання, о, бачите, Керченський міст запрацював, об'єми зросли, треба ще з ним щось зробити. І поки, допоки ми щось там зробимо, ну, скільки сотень танків, ББМ, артилерії, скільки десятків тисяч тонн боєприпасів буде перевезено через Керченський міст. І це без урахування того, що на той момент, коли ця актуалізація знов виникне, він може бути набагато краще захищений, ніж зараз. Тому ніколи не треба на потім відкладати те, що можна зробити зараз. Давайте тепер приділимо увагу Харківщині. Так, яку ситуацію на сьогодні маємо там? Стагнація, якщо говорити про те, що відбувається з боку російських окупантів. У них відбувається стагнація. І до того, що вони не можуть утримувати свої позиції повноцінно. Особливо це стосується напрямку на Липці. Там у російських окупантів в районі села глибокі втрати позицій. Вони майже втратили контроль над самим селом і навколо села позицій. Саме по Липцям було застосовано вперше в історії війн та конфліктів кориговану плануючу авіаційну бомбу ФАП-3000М54. Тобто це перший такий випадок. І використали вони її недаремно саме в цьому напрямку. Там у них найгірша ситуація. Вони не тільки не змогли під час свого цього харківського перформансу дійти до Липців та закріпитися на північних локаціях, північних околицях населеного пункту. Вони взагалі до нього не дійшли. А зараз вони залишають свої позиції. А в напрямку Вовчанська відбуваються системні контратаки з боку Сил оборони України. Північно-східна частина міста контролюється Силами оборони України. Росіяни залишаються в оточенні в районі заводу агрегатного. В принципі, їх присутність там більш-менш така стабільна, закріплена на півночі міста. І зараз їх звідти намагаються вибити. Але це не означає, що все так райдужно і майже без якихось проблем може відбуватися, тому що у росіян відбулися зараз перегрупування в Білгородській області. Вони значно підсилили ці угруповання протягом другої половини травня і першої половини червня. Чим вони займалися? Вони перетягали з інших груп військ підрозділи. В першу чергу вони перетягали підрозділи з Краматорського напрямку. Це 83-я окрема десантно-штурмова бригада, яка діяла в районі Іванівської, Клишівки, Андріївки. Вони з Кураховського напрямку перетягнули підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти, відомою свого часу, як двічі намагалися захопити Вугледар, двічі її в нуль знищували. Далі це підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти, які діяли в напрямку Кринок, група військ Дніпро, Херсонська область, Лівобережна, і 61-ша окрема бригада морської піхоти, яка намагалися нещодавно повернути під контроль російських окупаційних військ острів Нестрига, Херсонські острови між Олешками та Голою пристаню. Скажіть, будь ласка, от ті передислокації, про які ви зараз сказали, вони для нас відкривають якісь нові можливості по цих напрямках? В принципі, так. Вони послабили тиск, наприклад, росіян в районі Часового Яру, безпосередньо південний фланг, Іванівська, Клишівка, Андріївка. Там не настільки зараз в них штурми відбуваються масштабно, називаємо це так. Вони дійсно втратили деяку ініціативу в районі Клишівки. Але ну, вони намагаються максимально на Часовому Яру зосередити усю увагу. Але зосередження на Клишівці, Іванівському та Андріївці пов'язано з тим, дуже важливо, що це фактично південний фланг траси 0504. І якщо вони не зможуть його контролювати, розпочинати саме з південного флангу наступальні дії та міські бої в Клишівці, в Часовому Ярі, це сектор новий, вони будуть ризикувати. Тобто в них нема контролю над південним флангом, там серйозний ризик розпочатку будь-яких операцій з півдня. І вихід взагалі по лінії Іванівської ступочки 0504 також неможливо реалізувати, а це потрібно, щоб охопити з півдня саме Часів Яр. І тому вони зараз там трохи, скажімо так, в патовій ситуації. З одного боку, їм треба чимось підсилювати групу військ Білгород, їм не вистачає там критичного ресурсу, вони хочуть розпочати другу хвилю для наступу на Липці та на Вовчанськ,
Але з іншого боку, в них нема достатнього ресурсу в тилу, в тиловій зоні, в самій Російській Федерації. Бо якби в них було достатньо, вибачаюсь, м'яса, вони б його не тягнули б з інших груп військ. Тобто так, в якомусь сенсі це відкриває для нас можливості не для того, щоб розпочати там якийсь контрнаступ, ні. А щоб закріпитися, щоб підсилити нашу оборону, щоб утримати позиції. Цікавий момент, тому що на початку так званої харківської операції, да, яку ми зараз спостерігаємо, я чула такі думки про те, що саме вона несе за собою намагання росіян відтягти наші сили так. З інших напрямків. А зараз ми говоримо про зворотній ефект. Так, саме так. Вони не переоцінили свої можливості, недооцінили наші можливості там. Вони вважали, що тим угруповуванням, яким вони зібрали, вони дуже швидко, наприклад, вийдуть до Великого Бурлука, як варіант. В принципі. А закінчилося все тим, що вони зупинилися біля двох невеличких населених пунктів, насправді невеличких взагалі у порівнянні, наприклад, з Авдіївкою, якщо порівнювати, або з Бахмутом. І при тому це менше ніж 10 кілометрів від кордону, з самого кордону з Росією, при тому, що приблизно кілометр, 3 кілометри, там це сіра зона. Тобто взагалі якогось такого масштабного спротиву вони не відчували на собі. Тікатимуть окупанти з Харківщини? Так, але не зараз. У будь-якому разі вони будуть тікати. Спочатку вони можуть провести другу хвилю наступальних дій, а після цього, так, вони будуть тікати в будь-якому разі, тому що це постійне розпрошування сил, засобів, вони витрачають ресурс, вони витрачають багато ресурсу, в них дуже погана система управління підрозділами там, вони не можуть їх координувати повноцінно. Тобто, якщо говорити про сухопутну компоненту всієї цієї операції, то вона на найнижчому рівні взагалі була організована. І ось результат. Вони не пройшли навіть фактично 10 кілометрів угрупованням. Ну, там було майже 40 тисяч. А в 2022 році, я нагадаю, що 40 тисяч наступало з території Білорусі на Київ. І вони прийшли в Чернігівську область, частину Київської області, і були вже на околицях Києва. Майже розпочинали міські бої в Києві. Тобто результат бойових дій за місяць 2022 року 40-тисячного угруповання і результат 24-го 40-тисячного угруповання на Харківщині. Тобто, ну, це тотальне фіаско та деградація. Давайте окремо трішки поговоримо про ФАП-3000. Нагадаю нашим глядачам, що нещодавно з'явилося відео, його розповсюджує ворог, і начебто стверджується, що саме ця бомба була застосована в Липця, в Харківській області. Зараз ви можете бачити цю подію на екрані. Чи дійсно була застосована, що це за зброя, і як вона може змінити ситуацію в Харківській області, враховуючи, що, як ви вже зазначили, це ознака усвідомлення росіян того, що вони слабшають, і це надія на що? Це дійсно дуже страшна зброя. Це фактично 1,5 тонни вибухової речовини в цій бомбі. І вона навіть коли не влучає в ціль, те відео, яке було опубліковано, ми бачимо, що вона не влучила в будинок, на який була спрямована, вона вибухнула неподалік. Але тим не менш, вона його фактично зруйнувала. І в радіусі 200-300 метрів вибухова хвиля від цієї детонації, вона настільки потужна, що вона навіть може спричиняти ушкодження внутрішніх органів. Тобто це дуже потужна зброя. І якщо за рахунок ФАП-250, 500 та 1500 вони вскривали наші лінії оборони та укріпрайони, і про це постійно говорилося майже з кожного етеру, постійно усі бійці, які з фронту говорять, і експерти, усі акцентують увагу, що саме за рахунок КАБів вони вскривають наші лінії оборони, то така бомба, вона дійсно значно підвищить їх можливості та прискорить їх можливості по вскриттю наших ліній оборони та рубежів. Це небезпечно. Їх багато у росіян? Так, їх в них багато. Вони їх залишили ще з радянських часів на складах та центрах збереження. Їх достатньо багато. Вони їх не використовували весь цей час досить активно. Останнього разу вони їх використовували по Маріуполю. Тоді вони відправляли Ту-22М3. Стратегічні літаки-бомбардувальники, щоб скидати ці бомби на Азовсталь.
саме їх там використовували. Потім їх не використовували, тому що вони не були пристосовані для безпечного використання тактичної авіації типу Су-34. А Ту-22 М-3 ризикувати, коли вони пересвідчили, що у нас повітряний простір перекритий, вони не могли. Отже, зараз вони, по-перше, створили універсальний модуль планування та корекції саме для трьохтонної бомби у МПК. Вони, про це те, що вони над ним працюють, було відомо ще в 2023 році. В 2024-му на початку вони розпочали випробування. А випробування були 50-50, такі собі, не дуже успішні, але їх не дуже цікавить якість. Головне – кількість, вони можуть їх дуже швидко виробляти і дуже швидко використовувати на великій кількості ФАБ-3000. Чим це нам загрожує і чи є нам чим протистояти? Це нам загрожує підвищенням рівня наших втрат по позиціям і втрат деяких позицій безпосередньо. Тобто це серйозна проблема для самої лінії боєзіткнення. Можливо, такі бомби, вони навіть будуть скидати по прикордонній смузі для терору прикордонних сел та населених пунктів. Тому що невеличке село, 2-4 таких бомби повністю можуть стерти з обличчя землі. І як елемент терору вони діють. Це дійсно так, вони будуть діяти. А як нам протидіяти? Зараз в нас нема протидії ефективної їм, тому що протидіяти можна тільки носію. В першу чергу, Су-34. І тут, до речі, дуже цікавий момент. Су-34, на якому розміщуються такі бомби, він стає повільним і дуже легкою ціллю. Він стає неманевреним. Це такий слон у повітрі, фактично. Настільки він не повільний. Чим можна полювати? Полювати можна. ЗРК «Петріот», наприклад. Велику радіусу дію комплекс. Але ми не маємо на Харківщині ЗРК «Петріот». F-16, АІМ-120D, АМРАМ, авіаційна ракета, повітря-повітря, на велику відстань, до 180 кілометрів. Але ми не маємо F-16 і не маємо поки що дозволу бити на такій відстані по території Російської Федерації, навіть в повітряному просторі. І ще один варіант, чим можна полювати, це «Атакамс». Оперативно-тактичний ракетний комплекс, який би мог би нанести удари по аеродромом, де розміщується Су-34. Морозовськ, наприклад, Ростовська область. Але ми не маємо дозволу поки що бити «Атакамс» на 300 кілометрів вглиб території Російської Федерації. Давайте зараз зачитаю декілька новин одразу і хочу почути вашу думку. Чи є перспектива, що саме вони можуть бути спрямовані на виправлення ситуації на Харківщині? США заявили Україні, що вона може використовувати американську зброю для ураження будь-де у прикордоні російських сил, які атакують зі свого боку кордону, а не лише на Харківщині, передає політику з посиланням на радника з Нацбезпеки США Джейка Салівана і двох неназваних американських чиновників. А ще одна новина: Румунія передасть Україні систему протиповітряної оборони «Петріот», а США мають намір зупинити всі відкриті замовлення на «Петріот» і ракети-перехоплювачі до них до тих пір, поки не будуть задоволені потреби України. Крім того, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Кібрі заявив, що США постачатимуть ракети до «Петріот» і «Насамс» Україні в пріоритетному напрямку. Чи може це змінити, зокрема, ситуацію на Харківщині? І якщо може, то як скоро? В принципі, не думаю, що на Харківщині це може змінити ситуацію. Пояснюю саме. Прикордонна смуга. Тобто, нам не заявлено там про 300 кілометрів. 300 кілометрів – це не прикордоння. Вони говорять саме про прикордоння поки що. Але я вірю, що другим етапом ми отримуємо погодження на 300 кілометрів і на «Атакамс» по території Російської Федерації. Так. Але зміна ситуації на Харківщині – це не тільки «Атакамс», це і «Петріот». А «Петріот» ставити на Харківщині поки що – це загроза. Серйозна загроза для самої системи протиповітряної оборони. На Харківщині нема ешелонованої ППО. Вона відсутня. Яка б могла повністю захистити не саму Харківщину від ударів, а сам «Петріот». Для «Петріота» також потрібен захист. Над Харковом постійно кружляють російські розвідувальні дрони «Орлан-10».
а їх намагаються збивати, але вони постійно там знаходяться. Тобто нема цілісної системи протидії. А невелика відстань від Російської Федерації до самого Харкова робить його вразливим для усіх засобів ураження. Ті ж самі С-300, С-400. Так, ну їх зараз зменшило, поменшало після того, як почалися удари по території Російської Федерації. Але тим не менш, час підльоту ОТРК «Іскандер» з території Російської Федерації з півночі Білгорода, ну, це уявимо так собі, наприклад, за 60-70 кілометрів від Харкова. Ну, тобто це вже не та відстань, де може її дістати «Хаймерс», цю систему ОТРК «Іскандер», наприклад. І ми нічим не можемо уразити на таких відстанях вже від кордону. Але це лічені хвилини підльоту, для, та навіть менше, ніж хвилини, це хвилина підльоту ОТРК «Іскандер» до самого Харкова. Питання, встигне відреагувати на такі, на таку, на такий обстріл з боку Росії «Петріот»? Особливо, коли на нього буде наведення з «Орлан-10». Треба вирішувати питання з малогабаритними об'єктами, такими як «Орлан-10», щоб їх збивати, щоб був повний купол безпеки над Харковом. Це комплекси малого, середнього радіусу дії, це антидронова робота. Не тільки, наприклад, радіоелектронні засоби радіоелектронної боротьби, це і дрони-хантери, які будуть полювати за розвідувальними залою. Їх вже починають використовувати, але це тільки початок, і він не гарантує безпеки. І, звісно ж, інший момент – це і протидія шахедам. Бо коли на Харків буде нальот, наприклад, 50 шахедів, як варіант, і всі вони будуть спрямовані на ЗРК «Петріот», то хто їх буде збивати? ЗРК «Петріот»? Ні, він не працює по шахедам. По ЗРК «Петріот» відправляють 50 шахедів, а його потрібно, щоб захищали декілька батарей малого-середнього радіусу дії, сухопутні групи перехоплення. І, відповідно, що ми з цього маємо? Маємо те, що «Петріот», який ми намагалися утримати роками ще після того, як отримали перший, ми можемо втратити за тиждень. Якщо повертатися до тих заяв, про які я зазначила на початку, так, при тим, як ви почали відповідати, що вони можуть змінити, на якому напрямку? Ну, наприклад, деякі з цих систем можна розміщувати більш глибше в тил по напрямкам польотів гіперзвукової зброї або балістичної. Як варіант, можливо, розгорнути для захисту Дніпра. Але там є та ж сама проблематика. Це постійні розвідувальні дрони, які майже над Дніпром зависають і коригують ведення вогню, в тому числі і балістичною зброєю. Тобто, знову ж таки, є свій нюанс, є своя проблематика. Маємо надію, що в Одесі, до Одеси нарешті доїде, хоча «Петріот», я завжди говорив, що Одесі не «Петріот» потрібен, Одесі «Семпті» потрібен. Особливо з урахуванням того, що в Криму, до Криму повернулися на бойове чергування бойові протикорабельні берегові ракетні комплекси «Бастіон» з ракетами П-800 «Онікс». І тому я не виключаю, що через деякий час по нам буде прилітати по Одесі та Одеській області, знову буде прилітати вже не «Іскандери», а «Онікси». А це зовсім іншого типу ракета. І тут якраз саме «Семпті», він довів, що він якісно працює і по ракетам такого типу, як П-800 «Онікс». В принципі, безумовно, ЗРК «Петріот» потрібен для реалізації декількох тактичних та оперативно-тактичного рівня завдань. Це може бути як по лінії боєзіткнення, якщо ми говоримо про блукаючі «Петріоти», або це може бути стаціонарне розміщення, знову ж таки, в тиловій зоні України. А яка вірогідність, на вашу думку, що той «Петріот», про який заявила Румунія, він прийде саме до Одеси або Одеської області? Ну, цілком можливо, що це може бути Одеса, Одеська область. Я не виключаю такого варіанту, але, знову ж таки, поки що це тільки заява. Поки що це тільки заява, давайте дочекаємось, коли воно вже доїде, і вже представники Румунії будуть
з пафосом відкривати новий ЗРК «Петріот» в Україні, можливо, в Одеській області. Хоча у мене своя думка, що потрібно Одесі та Одеській області, що, яка відрізняється від самої цієї назви «Петріот». От пані Малоні нещодавно заявила про те, що Італія вже домовилась про постачання СМТ. Ну, чекаємо це, хоча у нас тут ще в 2023 році, коли був зерновий терор, приїжджала делегація з Італії, і усі бачили, що місто, воно знаходиться під постійним ударом, ракетними ударами з боку російських окупантів, і, можливо, було б тоді, наприклад, виділити якийсь грант чи якусь інвестиційну допомогу не для того, щоб відбудовувати бувший собор Московського патріархату в центрі міста, а надати місту цілком зенітно-ракетний комплекс, який би захищав би цивільних? Можливо, риторичне питання, а десь в розрізі все ж таки більше політики і політичних заяв. Давайте поговоримо про політичні події, так, а саме про подорож кремлівського диктатора Володимира Путіна. Путін поїхав спочатку до Північної Кореї, а потім навіть і до В'єтнаму. І в першій, і в іншій країні були підписані декілька документів, до десятків документів про взаємну співпрацю, дружбу на роки вперед і так далі, як ми любимо. Як це може відбитися на військовій спроможності Російської Федерації, враховуючи, що навіть до моменту його поїздки до Північної Кореї ми мали новини, що до того КНДР могла відправити РФ майже 5 мільйонів артснарядів? Що ж, взагалі дуже цікавий візит тим, що це вдруге Путін приїжджає на Уклін до Кім Чен Іна. Саме так. Тому що перша їх зустріч, вона була в 23-му році, здавалося б, на Далекому Сході Російської Федерації, але насправді це не зовсім так. Треба розуміти, що відбувається по декільком моментам. Наприклад, Кім Чен Іну для того, щоб зустрітися в 23-му році з Путіним, довелося проїхати декілька сот кілометрів, а Путіну 9 тисяч кілометрів для зустрічі з Кім Чен Іном на території Російської Федерації. Це, здається, його перший візит за 24 роки, так? Ну, так, не помиляюся. Так, так. А потім візит в 24-му році, Путін вже літить за його польот, це за 11 тисяч кілометрів. А Кім Чен Іну треба проїхати всього декілька кілометрів від резиденції до аеропорта. Тобто, бачите, ви цьому, хто до кого їздить на Уклін насправді, хто з ким бажає більш зустрічі. Щодо співпраці з Північною Кореєю, звісно, що це будуть боєприпаси в першу чергу. До речі, хочу звернути увагу, що більшість тих боєприпасів, які відправляє Північна Корея останнім часом до Росії, це міни для мінометів. І тут от який момент. Північна Корея, вона постачає до Росії боєприпаси 152-го калібру, 122-го ствольні, 122-го реактивні, 120-го та 82-го міни для мінометів. При цьому головна мета зустрічі Путіна з Кім Чен Іном все ж таки була цього разу – це техніка. Отримати техніку в перспективі, тому що Росія зараз виснажується. В неї склади та центри збереження з технікою від Радянського Союзу майже виснажені, майже повністю спустошені. В 2024 році почнеться критична ситуація, коли Росія не зможе компенсувати втрати кожного місяця в нуль, а вона буде вже їх компенсувати тільки в мінус, тому що не буде вистачати техніки. Все буде йти тільки в мінус. Вона шукає по всьому світу, де можна взяти техніку радянську, російську, аналоги радянської, зроблені на платформі радянської техніки. І в більшості випадків вона в неї невдачі, але є і все ж таки невеличкі успіхи. І Північна Корея може надати багато цієї техніки. Ну, як багато? Вона і собі її залишить, тому що вона, в неї не нескінченні ці запаси. Може надати, а чи надасть? Надасть. Буде техніка з Північної Кореї для Росії. І це будуть, ну, скажімо так, можна очікувати і танки, можна очікувати артилерію, можна очікувати бойові броньовані машини. Але найбільше компонента будуть міномети. Справа в тому, що Північна Корея є країною, в якої найбільша компонента саме мінометів, більш ніж 10 тисяч одиниць. І це дуже важливий момент. Ми, коли
Говоримо про ситуацію в зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення. І навіть коли питають хлопців з передової, чого вам не вистачає, вони завжди говорять, якщо вони дійсно там розуміються на своїй справі, а вони в більшості своєму розуміються, це не такі диванні експерти, як я. Так от, вони завжди говорять, що не вистачає артилерійських боєприпасів, артилерії і не вистачає мінометів. Зараз саме така фаза війни, і в принципі це з 2022 року, з другої половини 2022 року фаза війни така, що для протидії великим м'ясним штурмам, які здійснює російська окупаційна армія, потрібні міномети. Вони ефективні у цьому. 120-й, 82-й, 60-й калібри. Я навіть знаю людину, яка не є військовою людиною, так, в Одесі, яка давно зрозуміла цей момент і почала збирати так гроші на закупівлю якраз такого обладнання. Так от, у тому-то і справа, що Північна Корея, можна до неї як завгодно відноситись по рівню розвитку і так далі, таке інше, але вона в багатьох моментах випереджає навіть західну, ну, скажімо так, танкову науку. Я хочу привести приклад. В них є модифікації танків Т-62, старі радянські танки, так, які вони постійно модернізують, покращують. Але вони на танки встановили, наприклад, гранатомети 40-го калібру, 40 міліметрів. А чому? Ну, здається так. Ось що це таке? Ну, встановив гранатомет, і що? А от зараз подивимось, відбувалися зараз військовий форум в Європі, і було продемонстровано 4 нові перспективні західні танки від західних провідних танкобудівельних корпорацій. І що там нового? Окрім того, що вони зробили башту без екіпажу. Нічого. Стара концепція Другої світової війни, і на всіх танках встановлено кулемети великого калібру. Навіщо кулемет зараз? Який від нього сенс, коли треба працювати по укріпленим позиціям? І для цього потрібен, для того, щоб накривати позиції супротивника, потрібен гранатомет. Це реалізували Північної Кореї на старому танку Т-62-му. І багато можна про що говорити. І тактика ведення бойових дій, вони також розуміють, що щоб зупиняти велику кількість людського ресурсу, потрібно що? Потрібно знищувати цей людський ресурс відповідною артилерійською компонентою. А яка найкраща в даному випадку, окрім класичної буксуємої та самохідної артилерії, засіб? Міномет. Саме тому їх так багато, і вони їх будуть відправляти до Росії. В нас з цим можуть виникнути проблеми найближчим часом. А от скажіть, будь ласка, якщо говорити про той арсенал, який ви зазначили, це БМП, танки, міномети, які можуть надати Російській Федерації, про яку кількість може йтися? Це десятки, це сотні, це... Якщо ми говоримо про танки, бойові броньовані машини або артилерію, я думаю, що все ж таки це сотні. Артилерію яку? Ствольну, буксуємо. Я не думаю, що там будуть самохідна якась артилерія передаватися. Але переважно, я думаю, що це будуть сотні одиниць. Тисячі навряд чи піде на це Кім Чен Ын, тому що у нього самого, якщо говорити про танки, загальна кількість танкового парку – це десь 4,5, трохи більше, ніж 4,5 тисячі танків. Віддасть він 1000 танків, ну, послабшує потенціал його армії. Скільки він ще десятиріч буде ці танки робити, щоб компенсувати? Так, він отримує гроші і все таке інше. Тобто одна справа, коли ти віддаєш снаряди, боєприпаси, яких у тебе накопилось, там дійсно накопичено мільйони. А інша справа, коли набагато складніше виробляється якась продукція, тому це сотні будуть, це не будуть тисячі. А от якщо ми говоримо про міномети, то їх може бути найбільше за все передано. Бо, знову ж таки, це найбільша кількість у Північній Кореї. І вони можуть надати 1000, 2000, і для них це не буде якоюсь великою такою проблемою. Давайте звертати в іншому напрямку. Південна Корея веде нові санкції проти російських кораблів, які поставляють у КНДР нафту та вивозять відтуди зброю. Про це заявив радник Нацбезпеки при президентові Південної Кореї Чан Ходжин. Ходжин також засудив всеосяжний стратегічний договір, який нещодавно підписали Путін та Кім Чен Ін. Крім того, в Південній Кореї допустили постачання Україні зброї, на що вже дуже хворобливо відреагував Володимир Путін.
Путін. Щодо можливості постачання Південною Кореєю нам зброї, наскільки це може нам допомогти? Може. Серйозно може допомогти. Там є дуже цікавий такий кластер, називаємо його так, в їх збройних силах. Це російська зброя. Ну, радянська російська зброя. В 90-ті роки Росія розраховувала з Південною Кореєю по боргам зброєю. Передавала танки Т-80У, передавала БТР-80, а також передавала БМП-3. Тобто там є по декілька батальйонів ББМ і майже танковий полк. Майже танковий полк з Т-80У. Навіщо вони потрібні Південній Кореї, я не знаю. Так що, я думаю, було б непогано, якби вони віддали їх нам. Ну, а чого? Навіщо? А болісна реакція Путіна їх не зупинить? Це їх, власні, сексуальні проблеми. В принципі, Південна Корея – це досить потужний військово-промисловий комплекс. Дуже потужний. І це одна з тих країн, яка дійсно на рівних змагається за експорт в світі, експортної продукції з великими країнами в експортному питанні, які себе вже давно продемонстрували. З США, Німеччиною, Францією, Великою Британією. Відомі корейські танки К-2 «Пантер». Одні з найкращих в світі, до речі. А в них є не тільки К-2 «Пантер», в них є і більш стара модифікація К-1. Тобто там велика їх кількість, декілька тисяч танків. К-9 «Хандер» – одна з найкращих самохідних артилерійських установок станом на сьогодні. І саме в них є виробництво. Сама південно-корейська армія має десь приблизно 1500 таких установок. Окрім всього іншого, там є і інша модифікація, К-55, більш застаріша, яка була створена на базі М-109 самохідної артилерійської установки, яка, до речі, у нас використовується від наших партнерів. Надходять ці САУ. Тому і їх можемо очікувати. Тобто там є багато-багато чого. Там є і комплекс радіоелектронної боротьби власного виробництва, засоби протиповітряної оборони, інша ракетна зброя. Тобто номенклатура величезна. Є що очікувати насправді від них. І що найцікавіше, Південна Корея є одним з найбільших в світі, одним з найбільших виробників боєприпасів калібру 155 мм. Тому... В принципі, є про що говорити. А на що будуть згодні, ну це все вже буде залежати виключно від того, наскільки буде плідно працювати наша дипломатична місія. Будемо на це сподіватися. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Кібрєв вважає, що договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю має турбувати не лише Сполучені Штати, а й Китай. Чи турбує? Ну, скажімо так, не думаю, щоб так критично все узгоджено. Якщо Росія йде на контакт з Північною Кореєю, то це узгоджує Китай. Це можна говорити про тристоронній контакт, в принципі. Кім Чен Ін сам по собі нічого робити без дозволу з Пекіну не буде. Тут інший момент. Після Північної Кореї Путін полетів до В'єтнаму. А В'єтнам знаходиться, ну, в конфронтації з Китаєм. Це було не узгоджено, вважаєте? Ну, Путін не узгоджує з Китаєм, я думаю, такі дії. Узгоджує Кім Чен Ін з Китаєм. Отже, Путін... Навіщо йому це було потрібно? Ну, скажімо так, В'єтнам – це не та країна, яка буде ризикувати чимось допомагати Росії, хоча б тому, що інвестиції США у В'єтнамі набагато, ну, гіпертрофовано більше, аніж російські інвестиції. А от дуже цікавий момент. Я десь читала таке формулювання, що він начебто полетів і до В'єтнаму на запрошення. Навіщо це В'єтнаму? Ну, важко сказати, яка це внутрішньоазійська гра, але тут от який момент. Китай вважає, в принципі, геополітично, що В'єтнам – це його територія.
Ну, Китай вважає, що там і Філіппіни його територія, Японія його територія, там всі його території. Тобто весь Азійський регіон, він вважає, що це був великий Китай в середньовіччі, і зараз от йому треба збирати ці камінчики. Але не силовим методом. Він діє все ж таки більш помірковано, аніж Росія. Я не виключаю, що В'єтнам зацікавлений на контакт з Пекіном через посередника у вигляді Росії. Можливо, цілком можливо. Але це не означає, що В'єтнам буде щось передавати Росії зі зброєю, бо тоді будуть проблеми з США. Це В'єтнаму не потрібно, бо політика В'єтнаму, вона також досить зважена та раціональна. Але, в принципі, ось такий візит, вояж, він, ну, м'яко кажучи, викликає багато питань. Будемо спостерігати за цією ситуацією. Ще одне питання, про яке сьогодні хотіла з вами поговорити. В ніч на 20 червня безпілотники СБУ вразили склад паливно-мастильних матеріалів АТ «Тамбов Нафтопродукт» та нафтобазу ТОВ «Лукойл Югнафтопродукт» в Республіці Адигея Російської Федерації. Сьогодні вночі також було неспокійно і в Криму, зокрема і на території Російської Федерації. Ну, принаймні, телеграм-канали ворога писали про збиття начебто 14 БПЛА та 6 морських дронів. Мені здається, що, знаєте, зараз ми йдемо по шляху того, що ми вибиваємо нафтобази, у нас намагаються вибити нашу енергосистему. До чого ми рухаємося з двох боків, і хто першим може досягти своєї мети? А хіба ж до нафтобазу у нас не вибивали нашу енергосистему? Вибивали. 22-й рік усі забули? Ні, я маю на увазі, що це вже дві такі тенденції, які спостерігаються, які є сталими, і вони мають кінцеву мету. Яку саме і хто перше може її досягти для себе? Нафтопереробні заводи – це закони ціль, оскільки вони не тільки працюють на економіку країни-окупанта, вони ще й забезпечують окупаційні війська нафтопродукцією, паливно-мастильними матеріалами. В принципі, з самого початку вони вже відчувають цей вплив, зменшився їх експорт, виникають внутрішні проблеми з внутрішнім споживачем нафтопродукції, але щоб відчув на себе це безпосередньо російський окупант, це більш складна задача. Наша задача на сьогодні, щодо ударів по нашій енергетичній системі, які були, є і будуть продовжуватись в будь-якому разі, бо це загальна стратегія ще з часів, загальна стратегія російських окупантів ще з часів, коли командувачем їх угруповання був Суровікін. І вони не змінювали після того, як його було відсторонено, вони не змінювали цієї стратегії, вони тільки її коригували, тактику виконання. Отже, для нас основна задача зараз – це можливість мінімізувати ті втрати, які ми маємо від енергетики кожного разу, коли наносяться удари. Бо росіяни, вони обрали наступну тактику. Вони використовують важкі для перехоплення ракети для ударів по енергетичній системі в першу чергу. Тобто не в всіх областях можна перехопити кинджал, не всюди можна перехопити іскандер, саме балістичний. І саме по цим областям енергетику вони виносять таким чином. З іншого боку, як ми бачимо, ми не знаходимося в тотальному блекауті. Не дивлячись на ці удари, не дивлячись на те, що вже третій рік війна і росіяни намагаються добити нашу енергетику, блекаута нема. Так, є відключення. Відключення були і в 22-му році, в принципі. І вони будуть в подальшому. І тому тут питання навіть не хто кого доб'є раніше. Тут воно більш комплексне насправді. Тому що говорити про нафтопереробний завод як один з елементів, хто кого доб'є, чи говорити про енергосистему нашу, хто кого доб'є, не нафтопереробний завод, доб'є не енергосистема, а доб'є ситуація в зоні бойових дій. От що в першу чергу може повпливати на кожну з цих ситуацій. Я думаю, що з урахуванням залежності росіян від нафтопродукції більшої, аніж в нас залежність від енергосистеми нашої, я думаю, що в нас все ж таки є більш вигідна позиція в цьому змаганні.
Пане Олександре, дуже дякую вам за діалог. Як завжди, цікавий, інформативний. Дякую, що приділили час лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.